Спекотне літо. Вася страждає, а я пересаджую рослини. Ось тільки що пересадила драцену цю високу. Ліса отут страждає, да, Китюня? Спекотно, спекотно. А я хочу посадити ось цей неон, який в мене був в мосі. І тепер я розрізала ці пагони, зробила такі два черенка, які хочу посадити. Ось роблю суміш, значить, земля для антуріумів з додаванням трошечки моху, трошечки кори від орхідеїк, яка в мене залишилася. І ось я набираю з, ось бачите, ось субстрат антуріум. І набираючи з цього субстрату землю, я виявила в оцьому пакунку ось таку каменюку. Важка каменюка. Це антуріум поліський, субстрат поліський. Зараз покажу. Ось. Поліський. Субстрат для антуріумів. І ось така каменюка. В субстраті. Важка. Ось я його посадила на мох, поклала ще ґрунту, тому що воно сиділо в мосі, і я думаю, що так буде добре. Ось така рослинка. Треба ще полити. Дуже гарна, красива рослина. Ну ось, скільки рослинок я вчора пересадила. Епіфілум мамин червоний, синдапсус неон і венерін волос. Посадила в горщик, бо він там сидів в такому ґрунті, що дуже швидко просихав і йому не вистачало вологи. А ця рослина дуже любить вологу. А ще пересадила ось ці 4 кактуси, які я винесу у під'їзд, нехай люди їх розбирають. І ще не все. Ось ці гінури посадила. І золотий вуз, який теж винесу у під'їзд. Це хто в нас такий? Це хто в нас такий? Це Васько? Це Васько. Прийшов лащиться знову. Вася ніколи мені лащиться. Роботи багато дуже в хаті. Поки у нас тихо, поки Келох в Києві, то треба щось робити. Ось. Бідний Вася, йому так спекотно, він так страждає. Та, Вася? Що ти там робиш? Лапку вилизує. Ось я тут роблю фільм про кошенят. Прийшли коти до мене. Вася лежить. І Аліса прийшла. Аліса. І всі хочуть ластиться, да? Всі хочуть ластиться. Коти хочуть ласки.
постійно, щоб їх чесали за вухом. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Бачите, як їй подобається? Вася лежить. Теж хоче, щоб його почесали. Да, Вася? Вася, Вася, такий хороший котик. Вася. Я їх обох люблю. Зайці. Як ви думаєте, що це таке? Ви думаєте, це бурячок? Оце? Ні, це не бурячок. Це така картопелька. Всередині вона синя. Я її почистила і вона мені пофарбувала пальці. Ось це звичайна картопелька, а це синя картопля. Зараз я її зварю і спробую, яка вона на смак. Подивіться, вона навіть всередині така. І все фарбує. Ось я вже поставила варити цю картопельку. Трохи тільки цибульки і більше нічого. Хочу з'ясувати, який в неї смак. Чи вона така сама, як звичайна картопля, чи вона якось відрізняється. Вариться, як звичайна картопля. Ось що вийшло. Вода вся википіла. І біла картопля пофарбувалася. Такий самий колір. Цікаво, да? Ну, що я можу сказати? Дуже незвично. Але це картопля, як звичайна картопля. Ну, може, є якийсь інший присмак такий, незвичний. Але як звичайна картопля. Але вона дуже корисна для здоров'я. І ніяке не ГМО. Погугліть. Мабуть, щоб звикнути, треба її поїсти якийсь час. Подовше. Ось поливала заодно проливом всі свої орхідеї разом з поливом діточок. Сьогодні в мене по розкладу був полив діточок, але я вирішила всі полити, тому що дуже спекотно. Вони всі позасихали, поморщилися корінці, то я вирішила пополивати всі. Проливом з ось такої спринцовки. І бачу, що ось ця моя цитокінінова паста провалилася. Нічого вона не допомогла. Рослина відсушила квітконос. Бачите, до самого низу. Я його зараз зріжу. І не буде ніяких діточок тут, на жаль. Ось вона. Ростить листочка. Сама росте. А діточок ростити не хоче. Вона, мабуть, вважає, що вона ще маленька. І їй можна ще гуляти. Діточок ростить не хоче. Ось така карамелька слон. Відсушує завжди квітконоси і ніяких діточок. А може, цитокінінова паста була прострочена, і тому вона не спрацювала. Але я думаю, що, скоріш за все, просто рослина не хоче ростити діток. Ось і все. Цікаво, чи в когось влітку квітнуть орхідеї? Мої орхідеї квітнуть суворо і дружно, з січня по липень. І тільки бронзовий Будда впертий
не хоче здаватися. Ну ось і все, що залишилося від цвітіння мого орхосадочку. А в мене немає кондиціонера, до речі, і спека потрапляє безперешкодно в оселю. Зате є вентилятор. Я його вмикаю, коли спека. Навіть квітконоси поскидали. Але з початком реальної спеки всі квітоноси дружно починають відцвітати і вже не розумію від чого. Чи то від спеки, чи то від вентилятора. І всі ростять листки. Вчора поливала діточок по розкладу, то навіть на день раніше, бо дуже спекотно. То і всі великі і середні пролила проливом з принцівки, бо сохнуть швидко, хоч до полива їм ще десь з 4 дні. Воно якось так підозріло відцвіло, швидко дуже. Ще вчора була краса, а через 2 дні вже і квітонос засох. Сподівалася хоч на дітку стимулювати свою слониху, так вона не хоче, навіть незважаючи на цитокінінку. Відсушила квітконос здоровуля. Мабуть, думає, що вона ще маленька, що їй ще треба гуляти, а не діточок заводити. Хоча вже важка така, що вологу ледве піднімеш. Більшість орхідей в мене відцвітає і відсушує квітконоси одразу і вщент. Ну як їх змусити щось виростити? Не хочуть діткуватися, хочуть ще гуляти. А деякі діточки чудять. Майшанка Ангел вже 3 роки тримає квітконос, не відсушує, не квітне. Цією весною щось випустило, думала, нарешті новий квітконос. Але ні, більше схоже на дітку, яка теж завмерла. Ні туди, ні сюди. Зате листочки ростить, живе, наче все добре. Дивина. Ось я йду і знову бачу амброзія. Ось вона, амброзія. І тут амброзія. Нічого з нею не сталося. Вона як росла, так і росте. І процвітає. Хоч тут і не косять. Якщо косять, то її не видно. Але вона залишається все одно. Ось так. Мальви. Тут їх щось поїло дуже сильно. Є мальва. І тут мальви. Червоні, різнокольорові. Треба зібрати насіннячко. Такі гарні. Гарні мальви. Щось їх тут поїло, на жаль. І ще ось такі. Дуже красиві, великі квіти. Такі красиві, великі, да?